Найзагрозливіша ситуація з початку війни. Нині Російська Федерація наступає одразу на 5 напрямках, про це пише видання The New York Times. Основні напрямки російського наступу – це Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Нині сили оборони ведуть відчайдушну боротьбу, щоб стримати натиск російських військ. Окупанти змогли захопити Авдіївку, що стало першою значною перемогою Збройних сил Російської Федерації із травня 2023 року, коли вони захопили Бахмут. За різними даними, Росія втратила близько 47 тисяч військових в ході штурму Авдіївки. Про це зазначив речник оперативно-стратегічного угруповування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Після падіння Авдіївки, як пише видання The New York Times, росіяни можуть перекинути частину своїх сил на захоплення Вугледара, що на Мар'їнському напрямку. Для цього загарбники накопичили до 40 тисяч своїх військових у районі Маріуполя для штурмів. Тим часом російські війська прагнуть нівелювати українські здобутки під час наступу у 2022-2023 роках, оскільки аналітики Deep State зауважують, що так окупантам вдалося просунутися, зокрема в Запорізькій області, біля Іванівського та Вербового. Зараз росіяни продавили оборону ЗСУ та закріплюються на нових позиціях. Крім того, путінські війська намагаються просуватися в напрямку Куп'янська і Лимана, що на північному сході держави. Зокрема, тут зосереджено близько 110 тисяч військових Росії. Як зазначає видання, інтенсивні бої в лісі Смуга тривають уздовж фронту, але українські захисники чинять шалений опір. Також ворог зараз відновив активний наступ довкола Бахмута. Головнокомандувач Сирський заявив, що Росія хоче прорвати оборону навколо Часового Яру. Звідти вони зможуть обстрілювати з артилерії Краматорськ. Водночас на те, що російські загарбники посилили штурми практично по всій лінії фронту, вказують два важливі фактори. Зокрема, майбутня весняна відлига, що надто ускладнить пересування механізованої техніки по всьому театру бойових дій, уповільнюючи наступальні операції вздовж лінії фронту. Другий фактор – проблеми з наданням західної допомоги Україні, констатують аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, західні експерти кажуть, що в ЗСУ відчувається дефіцит артилерійських боєприпасів і систем ППО. Втім, обидва фактори не дадуть агресору суттєвих оперативних переваг або виконати швидкий маневр на великих територіях.